Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях анонсований мною доктор історичних наук, який вже у нас був в гостях, автор чудової, я так сподіваюся, один з авторів, співавтор авторського колективу, книжки, яка називається «Братня навала або війни Росії проти України з 12 по 21 століття». Журба, ось сюди, будь ласка, тут пустеніться. Будь ласка. Будь ласка. І навіть розкрив. Так, стимул. Так що, я сподіваюся, що наша зустріч буде, а особливо книжечка, яку ви всі повинні купити сьогодні, як не для себе, то для своїх дітей і онуків, або сусідів, або співробітників, або колег по роботі. Я думаю, що це корисно знати всім, від маленьких до великих. Так що, будь ласка, просимо до слова автора. Шановна громада, мені краще стоїть. Шановна громада, пані і панове, ми з вами зустрічаємося під час чергової російсько-української війни, яка, звісно, напала відбиток на все українське суспільство, на все наше життя. І якраз під час цієї війни, я думаю, у повітрі почало висіти те, що в мирний час не так яскраво розуміється. Наскільки важлива роль історичної пам'яті, самоусвідомлення і так далі. Просте питання, чому Путін, який хотів знищити українську державу, пішов не на Сумщину чи Чернігівщину, армія світ була розвалена однаково, а пішов на Донбас не за 300 кілометрів до Києва, а пішов за 1000 завтра кілометрів до Києва. Ну, відповідь ви знаєте, вона проста. Свідомість населення Сумщини і Чернігівщини не те, що на Донбасі. І той варіант із всякими там лугандонями, там до них прийшов. От, і властиво почалася партизанська війна, от, і під окупантами земля горіла, от, і це взагалі був на старті. І другий момент, дуже важливий, який вказує на те, наскільки важливо нам піклуватися про моральне здоров'я нації. Найбільшого удару по Путіну, на мій погляд, завдала позиція оцього поясу Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Одеса. Він сподівався, що там Новоросія, що там відкидатимуть усі капелюки і вітатимуть його. І він думав дійти до Дніпра, а там вже як буде, сподіваючись на ефект доміно. А виявилося навпаки. От, і для Кремля стало спорічним шоком, от, коли найбільше волонтерів з Дніпра, найбільше добровольців з Дніпра і так далі, і тому подібне. От. І той спецпатріотизм, який відбувся в цих областях, от він поховав надії на цю російську весну, чи русський мир, чи Новоросію, чи що завгодно. І це ще раз вказує, наскільки важлива і функція історика, і функція історичного знання. І що український вчитель, наприклад, попри всі складнощі, попри те, що держава його там принижувала і так далі, він виконав свою функцію. Бісмарк колись в 19 столітті казав, що війну там, з Францією, франко-прусською, цю війну 1770-71 років виграла німецька армія, виграв німецький вчитель. Але німецький вчитель був увійний державою, а український вчитель пригнублений низькими зарплатами, низькими всім всім. Хоч я вже не кажу про гуманітарну сферу загалом, коли палки постійно виставляли в колеса. Але тут виявилося, що все одно всі якось працювали, і ця праця не пішла в пісок. Я, наприклад, розцінюю реакцію українців на російсько-українську війну як сатисфакцію для самого себе і для нашого колективу всього, от ми постійно працювали і лупали ту скалу. І от, власне, коли почалася війна, от у нас виникла ідея і написання цієї книжки, от, яка має назву «Братні навали. Війни Росії проти України 12-21 століття». Це книжка науково-популярна, але вона якісна науково-популярна книжка, де наукові знання подаються легкою доступною мовою. Розрахована на широкий загал, в тому числі на бійців на фронті. У нас 1000 примірників з накладу, призначено безкоштовно для фронту.
Перші 400 примірників ми віддали, коли була офіційна презентація цієї книжки. От 15 лютого нинішнього року у Духовній академії Київського патріархату ми проводили офіційну, першу таку офіційну презентацію цієї книжки. І там військові капелани, от священники Київського патріархату, які є практично в кожній військовій частині, ми розписали матрицю, де що як, отримали книжки для того, щоб відвести на фронт, з розрахунку, кожну роту по книжці. Ну, а потім наступну частину ми пізніше трохи передамо, бо це окопи. Книжка не в бібліотеці, вона там закарлається, замалюється, затреться. І от коли вже настане час, як книжка буде непридатна для користування, ми ще раз от таку ж саму партію відправимо. А потім і третій раз для того, щоб цією книжкою могли з'явитися офіцери, бійці на фронт. І це дуже важливо. На яких засадах побудована ця книга? От, мета її – це витиснути із голів наших людей російсько-центричну візію українського минулого і минулого українсько-російських стосунків. Я думаю, ви знали дуже багатьох, от коли почалася війна, то вона стала шоком для багатьох українців, які не могли собі навіть уявити, от що війна, що Росія може почати війну. І для них це було щось несамовитого. А ще більш несамовите – це реакція їхніх родичів, там, яких доля закинула там, до Росії, там, знайомих, однокласників і так далі. Може і є хто десь такі люди, які виїхали до Росії і нормально прореагували, тверезо на цю війну. Ну я таких іще поки що не чув про таких людей. Ну припускаю, що може десь поодинокі, але в принципі ні. І от наші люди, от, в них вся картина світу от якось почала перевертатися. І наше завдання – зробити цей процес незворотним. Ця книжка б'є одразу по ключовій оцій російській ідеологемі, яка втохмачилася впродовж останніх 200 років. От, голови українців, росіяни, голови всього світу загалом. Ця ідеологема гласить, що українці і росіяни – це не розлив вода, це нібито аж сіамські близнюки. От і постійне було прагнення до єднання, і в нас позитивно наснажена історія, от переплетені історичні коріння. От, і Москва постійно, під текстом, Москва постійно повинна керувати Україною. Україна повинна перебувати в ідеологічному цьому кремлівському просторі. Ця книжка навпаки, аналізуючи всю конфронтацію, яка відбувалася, починаючи з 12 століття, показує, що ні, дорогенькі. Основною канвою російсько-українських стосунків насправді була московська експансія на українські землі. І наші відповіді на ті виклики, які несла на собі ця вся експансія. Другий постулат, на який ця книга ґрунтується – сучасна війна не є винятком із правил. Це логічний наслідок всієї попередньої української політики Москви. Якщо уважно стежите за ідеологічним простором сучасним, то від вашого ока не втекла така особливість. На що педалює сучасна так звана російська опозиція до Путіна? Там Навальний, Ходорковський, Каспаров і всі інші. Вони намагаються просунути ідеологему про те, що тут винен Путін у всьому і колективний Путін. А у всьому решта, там ми ж такі брати, там ми ж такі рідні, так і все. Давайте ми й далі будемо вами керувати. Це все робиться для того, щоб і далі нас утримувати під своїм ідеологічним цим колпаком. А ми ж то бачили, от, що ця війна є прямим продовженням всього єства російського народу. 86% підтримало Путіна, підтримало вторгнення в Крим, от початок війни, їхній патріарх Кирило за сумісництвом горілчаний король російський і тютюновий король російський. Пам'ятаєте, як почалася війна? Він же заявив про те, що ну це ж справедлива війна за воссоединення руського міра. От я сподіваюся, буде мало жертв у цій війні. Тобто він закликав українців здатися банально. Ми бачимо, що партія війни от виграла їхні вибори. Ми бачимо рейтинги Путіна, які є. І будь-які з нормальних, їх дуже небагато. Можливо, навіть вистачить пальців рук і ніг, щоб перерахувати росіян, які адекватно ставляться до позиції, вони самі підтверджують, що вони вже в гідній меншості. От, що весь загал російського суспільства
підтримує російсько-українську війну. От побачите, як скинуть Путіна і як Росія розпадеться, то вони на нього всіх собак навішають, намагаючись себе обілити. Ця книжка їм не дає цього зробити. Тут показано, що ні, дорогенькі. Путін не при... І тут третій постулат, який у цю книжку закладений. Путін насправді нічого нового не придумав. Всі його військові, політичні, інформаційні, логічні стратегії мали прямих генетичних попередників у минулих російсько-українських війнах. І для цього ми, як тільки розповідаємо про яку війну і бачимо перегуки із сучасною війною, ми відразу все чорним виділяли, щоб читачу кидалося в око. В останньому розділі, де йдеться про сучасну війну, є окремий підрозділ «Стратегії Путіна. Спадкоємність від 15 століття». А в кінці цієї книги, от ще й в табличній формі ми це діло взяли. Ось тут є таблиця, от, де у цьому куті це особливості сучасної війни, там гібридна війна, ставка на п'яту колону, спроби видати вторгнення за внутрішній конфлікт, інформаційна війна, тактика випаленої землі, ідеологія руського міра, тоді була православ'я і так далі. А тут попередні російсько-українські війни, і власне от де ці всі риси зустрічалися. Ми не знайдемо жодної стратегії сучасної путінської, яка би не мала, не була занурена своїми коріннями в попередні часи. Це тільки не вігласи із Західної Європи чи з Америки, які нічого не петрять у східноєвропейській історії. Можуть казати, що Путін придумав гібридну війну для цього регіону, там інформаційна війна якась особлива. А насправді це все 500-літньої, 400-літньої, 300-літньої свіжості. Вже друга російсько-українська війна 1500-503 роки була і гібридною, і інформаційною, і так далі. А коли згадаємо, наприклад, війну проти Гетьманщини Москові 1658-59 років, що ж це почалося? Москва підтримує заколот проти центральної влади, який був піднятий на Січі і потім поширився на Полтавський полк. Вводить війська, а в обозі московському претендент на гетьманську булаву Іван Безпали. Ну, прямі аналогії з 14-м роком, як не крути, правда? А війна маніфестів між Петром І і Іваном Мазепою. Класична інформаційна війна для цього, для того часу. Єдина відмінність, що тоді ж не було інтернету, і все працювало тільки на українське суспільство, а не на весь світ. А зараз у зв'язку із сучасними комунікаційними засобами це працює на весь світ. А Донецько-Криворізька республіка, от під час Української революції 17-21 років. А оті всі радянські проголошення радянської влади, то в Сунжі, то в Харкові, там, то ще десь. Хіба це не нагадує сучасну Вугандонію і все, що із нею хотіли от, потім зробити. І от, власне, наша мета якраз і полягала, щоб читач дуже чітко усвідомив, що властиво сучасна війна – це логічний наслідок усього попереднього. І що Путін нічого нового не придумав. І тоді система координат у головах наших людей буде добра. Ми, люди, не наївні. От я прихильник завжди, щоб тверезо дивитися на речі і не тішити себе ілюзіями. Не уподібнюватись, наприклад, дівчині на виданні, яка бачив, що хлопця і те не так, і те, але наївно думає, що як вона вийде за нього заміж, то все зміниться. От. А воно ще ж гірше стає, правда, що воно накручується. Ми розуміємо, що, наприклад, от ми передали книжку на фронт, що не всі з бійців будуть її читати, або більшість не буде її читати. Так. Хтось не вміє, не любить читати. Для когось книжка все одно, хоч ми прагнули оптимальні параметри, вона трохи товста, значить, і так далі. От не до того. Але ми тоді подумали так, щоб навіть не читаючи, ця книжка працювала. Подивіться на назву цієї книжки. Ми дуже довго думали, от як її назвати. Вже книжка була готова, вже зверстана, все. Ми назву себе зараз думали. І завжди питали всіх, як її назвати так, щоб вона чіпляла якби, зразу от, людину. От. І от ця назва склеєна «Братня Навала» з двох людей. Один пропонував обіграти слово «Навала», а один – «Братня». Тому що цим, що основна ідеологема ж російська, це що ми нібито брати, то ми «Братня» взяли в лапках. От що ж ви зробили, холєра? Що ж ви робили весь час? 9 століт. І от «Братня Навала», от вона якраз дисонансом от б'є, бо ці слова не поєднані от між собою, насправді.
А далі під заголовок «Війни Росії проти України от з 12-21 століття» ставить якби все на свої місця. І читач, який от в книгарні чи в окопі, бачить, боже, там між 900 років воювали. Уже відразу інша матриця. А людині, котра в окопах, їй треба пояснити, що ти ж тут не перший. От, і ти тут не є, як Пилип з Конопель, а це закономірність у тому всьому. Зараз ввели у армії інститут політехоників, я в кожній роті. Але в них не було нічого під руками. В військових інститутах училищах їх нічому не вчили. А щось почитати для себе от, і для солдата нічого немає. Ми їм даємо книжку, де все під одним дахом. Війни, військові операції там, і так далі, і сучасна війна в тому числі. От, і от отець Іоанн очолює у Філарета управу військових капеланів, він їх ганяє як сидорових кіз військових капеланів. Вони йому щомісяця доповідають, де книжка, от, щоб не валялася по штабах. От. А щоб була в окопах, була в солдатів, була офіцерів і так далі. Або хто просто не прочитає, назву побачить і відкриє зміст. Війна за війною, війна за війною, Боже. 900 років воювали, 900 років постійно це. І тоді вже погодьтеся, це відправний пункт для того, щоб в голові не каша була, а тирса в смалість перетворювалася. Ну і оправа, зрозуміло ж, ми думали про цю оправу, ну ідею ви зрозуміли. От, як символи російські, символи українські, орел налітає на тризуб, а тризуб його проштрикує, пір'я з орла сипеться. Ну і це символізує нашу остаточну перемогу над цим ворогом. Ну а позаду, то тут якраз відеоряд про тяглість російсько-українських війн. Це битва під Оршею, потім Конотопська битва пішла, це Світлина Упівська. Ну а це вже сучасна війна. Для того, щоб людина навіть не прочитавши, вже воно трошки запрацювало. Наберіть в інтернеті «Братня Навала». Ви там подивитесь дуже багато цікавого. Там на дві категорії розкладається інформація про цю книгу. Або презентації, які ми проводили по всій Україні. А друга частина – це сайти російські, там, лугандонівські, які проклинають і на чому світ стоїть. І це сатисфакція для нас. Якби вони нас не проклинали, значить ми щось неправильно зробили. Було надзвичайно цікаво, як книжка тільки вийшла, ще весь наклад у мене, ще її ніде немає. Ми виставили в інтернет оправу і зміст, і анотацію. Боже, що почалося там і так далі. Чи, що там тільки не цей? Але немає там одного, нема полеміки зі змістом цієї книги. Ми розуміли, що під лупою книга читатиметься і шукатиметься щось таке, щоб з мухи зробити слона, чи з мозки слона. Тому ми вивчали текст. Для того, щоб не можна було ні до чого причепитися, і щоб з багнюкою не можна було змішати. Тому їм не подобається там все. Цього не могло бути, бо не могло бути ніколи. То прізвище авторів їм не подобається, то ще щось там, то ще щось. Я там вже агент ЦРУ, одніх там дописувачів, і все, що там тільки завгодно. От. А найтаке поважніше для мене був той факт, коли там один із їхніх там дописувачів написав, і от такого історика виховав Дніпропетровський університет. Я свого часу університет в Дніпрі закінчував. Бо в їхній же голові то Новоросія, а патріотичні історики виховуються так і далі. От і все ж, їм якби не втямки було стосовно того. Але ми з вами якби переходимо вже до змісту цієї книжки, від таких зовнішніх якби узагальнень. От коли ви бачите назву цієї книжки, може вам щось так кидається в вічі, якась таке сум'яття виникає от із назви цієї книжки, може в кого? От читаєте назву «Братня Навала. Війни Росії проти України. 12-21 століття». От, може щось, якби, здається, що от щось тут трошки не те. Ну, власне, що ж було в 12 столітті? Росії не було. Що можна трактувати? І чи була Росія в 12 столітті? От зразу виникає два питання. І це ключ теж наших підходів. Ми тут ще й садимо і російську історіографію, історичну науку, і ідеологічну машину Кремля на розтяжку. Коли як у того, знаєте, Петра, гульки підтягнув, п'янку запустив, п'янку підтягнув, гульки запустив. І хочеться, і колеться. І так зле, і так недобре. В науковому світі всі історики в світі дійшли консенсусу.
Якщо є якесь історичне явище, там, чи етнонім, чи політонім, чи ще щось, де простежується тяглість, то сучасний термін можна опускати вниз, до коренів, звідки пішла оця тяглість, яка вивела на сучасний. Тому пише, наприклад, Україна стосовно 12 століття раніших часів, от, тому що від середньовічної української держави або Русі от випливає і сучасна держава, моя спадкоємниця тієї держави. Так само і Росію опускаємо в 12 століття, поняття чому? Бо тоді в тілі середньовічної української держави або Русі виділилися в уділ Ростовське і Суздальське князівство. І це був той заробок, який потім дав Велике Володимирське князівство, в рамках якого виникло Московське князівство, і пішло аж до сучасної російської держави. Тому ми опускаємо туди цей термін, і це цілком прийнятно за світовими стандартами. Якщо російські історики не хочуть 900 років війн, хай відмовляються від Київської Русі взагалі. А як же вони відмовляться, коли всі їхні ідеогени побудовані на привласненні штучному Києво-Руської спадщини? Починаючи з кінця 15 століття, коли виникла на початку 16 століття виникла династична теорія, яка проголошувала нібито право московських великих князів володіти всіма землями колишньої Київської Русі, тобто українськими, білоруськими землями, бо московські великі князі – династія Рюриковичів, і вони можуть то все зробити. Ну, потім з плином часу інші концепції з'явилися, ну, деякі ви знаєте, це і колиска трьох братніх народів, там і так далі. А тепер Путін поставив завдання російським історикам довести, от що, наприклад, Ладога давніша Києва, значить, і все інше, от щось треба зробити, щоб переплюнути Київ. Вони ставлять князя Володимира в Москві, от хоча тоді й Москви ще не було, коли князь Володимир жив там і так далі, і тому подібне. Але тому вони не можуть від цього відмовитися. А як не можете відмовитися, от вам війни з 12 століття. А що саме є відправною точкою цих війн? Похід Андрія Боголюбського на Київ 1169 року. Цей похід слід тлумачити, і тут пояснюється чому, слід тлумачити інакше, ніж усі князівські особисті, яких було повно. І до, і після цього походу. Чому? Бо решта князів змагалися за київський стіл, за столичний стіл. Кожен, хто відчував собі потугу, хотів стати великим київським князем і після цього скріпити цю державу і не дати жодному нічого зробити. А стратегія Андрія Боголюбського була зовсім інша. Він зруйнував Київ, не хотів тут княжити, він намагався перенести Київ у Суздаль, зробити нову столицю, започаткувати нову державницьку традицію. Він мавпує Київ, будує золоті ворота в Суздалі, свою резиденцію свою резиденцію Боголюбову будує на тій самій відстані від Суздаля, як Вижгород від Києва. Краде, зрештою, вижгородську ікону, ту знамениту, яка є найбільшою російською святиною. До речі, і поляки вкрали ж, їхня Частуховська матка боска, то ж Белська ікона. От. Сусіди повкрадали Україну. Чому вони крали українське? Ліпше було. От вони не могли до того долучитися, а тепер вони там ще щось говорять про інші речі. Так от Андрій Боголюбський почав нову традицію от, державницьку, і власне оцей похід є джерелом усіх подальших російсько-українських війн. І отут зверніть увагу, це все там пояснено, чому, як, і хто такий Андрій Боголюбський і так далі, і як його зображення на російських іконах зовсім не відповідає його реальному вигляду, от, і так далі, і тому подібне. От книжку, тут знову ж ми створили ситуацію, коли, знаєте, для наших ідеологічних противників, от, вони знають, от коли бачать оце, а потім відкривають книжку і читають, от у них таке враження, от, як у нас часто буває, що от знають, що ж, от беруть за, і трошки піддурюють, і беруть за це, а не схопиш. Книжка формує чітко війни від 12 по 21 століття. Читач, який бачить, от в нього зразу в голову вкладається ця формула. Ми відкриваємо анотацію. У анотації написано, що коріння російсько-українських війн сягають у 12 століття.
А перший розділ, де йдеться про Андрія Боголюбського і все інше, називається «Біля джерел російсько-українських війн». Ловлюєте от відмінності, нюансики. Тут науково вивірено написано все. Похід отой, то джерело російсько-українських війн. Але оскільки джерело було в 12 столітті, то й війни ж в 12 столітті. Ну, для росіян то не то шмиги, звичайно. От. І от їх отак постійно треба заганяти на такі речі. І тоді буде все нормально. Ну і в другому ж реченні пояснюється, чому це, чому 12 століття це все, і пішло, поїхало і так далі. От, власне, в такий спосіб ми втягуємо читача от, у зміну його парадигми мислення стосовно російсько-українських стосунків. От, і, власне, використовуємо різноманітні прийоми, які дозволяються наочно все це показати. Ну, потім у вас виникнуть, може, питання. Ну, добре. А от там в 15-му, 16-му, до середини 17 століття не було ж української держави як такої. Як же тут російсько-українські війни? Все дуже просто. На жаль, у нас немає PowerPoint, я завжди, як проводжу презентацію, то це все на екрані, воно наочніше. Ось карта історична Чернігово-Сіверщина. Ось Москва, показую, ось де Москва, ось сюди заходили українські землі. В 11-12 століття. От за ці всі землі йшли всі війни, які вела Московія з Великим князівством Литовським і потім з Річчю Посполитою. А потім і з Гетьманщиною. Українська еліта, і князівсько-шляхетська, а потім і козацька, розглядали Московію постійно як свого противника. От і вони воювали у війську Великого Литовського князя і польського короля проти Московії. І, власне, загроза московська от і спонукала українських князів у 1569 року піти на ту Люблінську унію от із короною польською і утворити Річ Посполиту. Велике князівство Литовське мало ж і назву, Велике князівство Литовське і Руське, тобто і українське. От і, властиво, і українська мова була державною от у Великому князівстві Литовському, от і українські князі мали постійне місце у Раді Великого князівства Литовського, і Руська правда от була кодексом феодального права Великого князівства Литовського аж до появи литовських статутів і так далі. І полководці видатні литовські були українцями, князь Константин Іванович Острозький, який розбив от підоршеві московське військо ще. От і вважався одним із найвидатніших полководців того часу і так далі. Козаки тільки зіп'ялися на ноги, то вони вже із 20-х років 16 століття брали участь у війнах із Москвою. Та їх викорити звідти не можна було. Петро Сагайдачний от був одним із прихильників зруйнування тієї держави московської. От його знаменитий рейд 1618 року аж до Москви, по дорозі він оволодів багатьма фортецями. От і наснажив польське військо, потім вже на штурм Москви. І Сайдашний був страшенно незадоволений тим, що Владислав IV Королевич пішов на укладення перемир'я Деулінського із Московією. Зберігся його лист, коли він прямо вимагав від короля, от щоб той народ клятий під маєстат вашої королевичої маєтності піддати. От тут Сайдашний десь відчував у глибині своєї душі, що без знищення тієї потвори на Північному Сході спокійне життя у Східній Європі буде неможливе. І, власне, через те закликав от до тих усіх дій. Але ми називаємо цей розділ науково вивіреним. От оскільки ж української держави ще не існує. Але війни за українські землі, ще за Смоленську, Смоленську, білоруську землю. І все. Ми називаємо цей розділ так, як це вимагає науково. Експансія Московії на українські землі. Жодних сумнів, бо війна за ті всі речі. Війни за київську спадщину. 15-16 століття. А вже в 17 столітті, коли смутні часи, Смоленська війна, коли навпаки смутні часи і українці, і литовці, і білоруси, і поляки скористалися громадянською війною Москвою, потім намагалися її завоювати, там навіть уже Боярська дума от присягла королевичу Владиславу, от зробивши його царем, от і певний час поляки хазяйнували у Кремлі і так далі, то цей розділ у нас називається так, як і треба. Відвоювання Чернігово-Сіверщини
втраченої на початку 16 століття. І в результаті вона ж була відвойована. І за Деулінським отим перемир'ям, яке я згадував, і потім Смоленська війна остаточно підбила пісмо. Чернігосіврщина була воз'єднана із рештою от українських земель. Ну, а коли пішла, була відновлена українська держава у вигляді Гетьманщини, тут все зрозуміло, от війни вже між державами, от, і ми розглядаємо ці всі війни, от, і другої половини 17 століття, і 18 столітті, і війна Мазепи, і визвольні походи Пилипа Орлика, ну і потім вже 20 століття ці війни, от під час 17-22 років, от, потім війна УПА проти Москви за незалежність України, і сучасна війна. Тобто ця тяглість якби простежується. Ще одна одну річ, я хотів би звернути особливу увагу, це проблема термінології. Знаєте, як яхту назвеш, так вона ж і попливе. Ми, вживаючи терміни, часами не задумуємося, на автоматі це все робимо, але воно формує викривлені уявлення, воно тисне все одно на свідомість. От я наведу дуже простий приклад. От коли, наприклад, сказати, у середині 17 століття, під час Української національної визвольної війни, була створена козацька держава. От один вислів, так? А другий вислів. У середині 17 століття, під час Української національної визвольної війни, була відновлена українська держава. От відчуйте різницю. Коли створена, і це, наприклад, в шкільних підручниках, то це жах. Це формує комплекс меншовартості дитини. Бо створено це раніше не було, зараз створили. А він знає, що і французька, там англійська, і всі інші існували раніше. Він, о Боже, ми ж меншовартісні, значить, ми у них вже давно, а ми тільки зараз, а потім почалася громадянська війна і так далі. І козацька держава, це не зовсім якби, нібито держава, і не зовсім українська. А коли ми пишемо так, як у неї, відновлена українська держава, ми зовсім інший меседж кидаємо в голову. Відновлена, значить, була колись, потім її втратили, а з ким такого не бувало. Потім відновили. І вже українська держава. Все це я зрозуміло. Тут все чітко прописано. От ми пишемо середньовічна українська держава стосовно Київської Русі. Для того, щоб читач розумів, про що йдеться, ми пишемо середньовічна українська держава в дужках. Русь, її оригінальна назва. От і кома Київська Русь, книжна назва. Але ми повинні називати речі своїми іменами. Тоді буде все добре. В головах наших людей, як 12-24 серед ночі треба добитися, щоб розбудити, як 12-24. Середньовічна українська держава або Русь. Потім ще одна середньовічна українська держава – це Руське королівство. Потім ранньомодерна українська держава або Гетьманщина і сучасна українська держава. Не розуміли, сучасна українська держава. От оце повинно бути в головах наших людей. От коли воно буде отак, от як 2 на 2, 4, тоді ми не будемо мати хаосу. Ну, будуть клінічні випадки, зрозуміло. Вони ніде не діннуться. Вони в будь-якому суспільстві є. Але нам йдеться не про клінічні випадки, нам йдеться про широкий загал. Те саме із сучасною війною. Мене коробить поняття АТО. Це неприпустиме поняття, ми його повинні викинути за закону. Ми розуміємо, чому воно було прийнято, бо той Міжнародний валютний фонд, Світовий банк там ламали свої ручки, казали, за нашими правилами ми не можемо надавати допомогу країні, яка воює. Замість того, щоб змінити правило, бо йдеться, бо Україна перемагає, бо Третя світова війна, от Україна приймає рішення, що це АТО, хоча Верховна Рада ж прийняла рішення, щоб назвала Москву агресором, але все одно ж АТО. І це погано, це знижує градус. Антитерористична операція, це ж російсько-українська війна. Це зараз ми розуміємо, що і до чого. А мене 20-30 років, і ситуація зміниться. І знайдуться розумники, які почнуть казати, та ніякої не було російсько-української війни. То була АТО. Ну не могли вибити 4 там, чи 5 років, чи скільки там випаде. Із терористів із частини Донецької, Луганської областей. Ну це ваші проблеми, але це ж було АТО, ось документи, ось все. Тому ми скрізь повинні це, на всіх табличках, от пам'ятниках нашим героям, скрізь повинно бути, не повинно бути АТО. На жаль, воно це є. Ви скажете, що такого не може бути. А от згадайте кінець 80-х років, коли перші справи репресованих почали відкриватися і дали їх американських
юристам, подивитися, що сказали американські юристи. Не подивіться. Їхній висновок був вбивчий. Та не було ніяких репресій в Совєтському Союзі 30-ті роки. Адвокати погано працювали. Вони свій стереотип про свою судову систему, там же суда не судилище, як у нас. Перенесли туди. Які адвокати в 30-ті роки, слухайте, там і все інше. Але от в них, тому щоб уникнути оцих непорозуміння цих речей, от ми повинні вживати адекватну термінологію. Стосовно сучасної війни, от ми відповідний розділ назвали «Вітчизняна війна за незалежність», 14, ну, яка почалася в 14-му році. Це поняття дуже вдале. От чому? По-перше, воно показує сутність речі, що це війна за незалежність, і будь-яка війна за незалежність – це вітчизняна. А по-друге, допомагає вишвирнути на смітник історію той російський міф про велику вітчизняну війну. І показує, що то була Друга світова війна, полегшує ідеологічну роботу у цьому сенсі. Ну, це поняття вперше було вжите офіційно 24 серпня 2014 року Порошенком на відзначення Дня Незалежності, потім ще кілька разів він вживав впродовж 2014 року, але потім якось воно затерлося. Ми тут пропагуємо це поняття, або як еквівалент російсько-українська війна, але в будь-якому разі не АТО. І от, власне, на цих засадах тут усе побудоване. Книга містить багато ілюстрацій, ми кожну війну намагалися показати, щоб для військових теж було якби цікаво, як військові операції розвиватися там, так, і так далі. Купа світлин, які раніше не використовувалися, особливо там упівські світлини, там про бій під Гурбами чи Бучанські прориви, виконані в УПА, та гідки упівські оригінальні там, і так далі. Я хочу звернути увагу на цей розділ ООН і УПА проти Москви за незалежність України. Чому? От початок російської агресії, він створив дуже сприятливе ідеологічне тло для того, щоб вкорінити в головах наших людей україноцентричний, адекватний образ і української повстанської армії, і ООН, і їхніх жертовних змагань за незалежність. Це дуже легко було робити, тому що люди бачили, як помиями обливає Росія сучасних наших героїв. Там і розіп'яті хлопчики, і снігурі, там, і зґвалтовані пенсіонерки. От, ну навіщо готувати пенсіонерів? Ну, що дівчат немає, чи що? Це тільки хоробливе уявлення отих кремлівських стратегій, тих збочинців. Може виникнути отакі речі. От. Але тим не менше. І люди так бачать, як і відчувають відразу до того всього. І тоді, коли кажуть, що от так само ж, 40-ві, 50-ті роки обливали помиями, змішували з багном і тогочасних упівців. І це дуже важливо. І коли в 15-му році, влітку, опитування Центру Разумкова вперше показало, що понад 50% українців вважають УПА силою, яка воювала за українську незалежність, я перехрестився. Ми на правильному шляху. От не повинні вкорінити остаточно. І образ УПА, от, і образ ОУН-М, і ОУН-Б, от, і Теліга, і Ольжич, і всі-всі повинні посісти місце у свідомості наших людей таке, як посідає у свідомості будь-якої нації їхні борці за незалежність. Без відносу до політичних поглядів, там, військових дій, от, і всього-всього-всього-всього. У всьому світі то все вторинне, то для істориків. От. А образ бійця за незалежність, чи це було 17 століття, чи 18, чи яке завгодно, чи 21, от він світлий усіх народів. Ніхто не очорнює своїх, тих, хто воював за незалежність своєї держави. От і ми зараз повинні то робити. В цьому розділі тут все показано. От. Його написав Володимир Ковальчук із нашого інституту. Михайло Ковальчук, якого ви добре знаєте, написав тут розділ про якраз війну, війни з Росією 17-22 років, вже ж, ви ж на його книжці ці великі битва двох революцій була у вас його презентація цієї книжки, а ще раніше у нього була книжка «Невідома війна» і інші книжки і так далі. Тобто ми залучали якраз тут спеціалістів свого питання, які би тонко це все показує. А Володимир Ковальчук, який це мій аспірант колишній, який спеціалізується на дослідженні історії української повстанської армії, запілля УПА,
От видав два томи документів з Української повстанської армії, потужну монографію про запійня УПА на північно-західних українських землях. Написав розділ про УПА проти Москви за незалежність України. Цей розділ починається із підрозділу, от як от в ідеологічній доктрині Москву розглядала ОУН, а потім і Українські повстанські армії. От які стратегії боротьби планувалися от проти найголовнішого нашого ворога. Ну і потім, коли розпочинається Друга світова війна, вже йдуть далі події, от як це все відбувалося, і бойові дії проти червоних, червоної армії, проти військ НКВД, от проти радянських партизанів і так далі. Ну і включаючи 50-ті роки. Ще там один є важливий підрозділ, це спільні бойові операції УПА та армії Крайової от проти військ НКВД та їхніх польських поплічників. Це дуже важливо, особливо на сучасному етапі. Книжка вийшла на початку року, але ми як воду дивилися. От коли страшенно загострилися українсько-польські стосунки в зв'язку з тою гедотною ухвалою Сейму. Я, до речі, щойно повернувся з Польщі, де брав участь у конференції, чи важливо було польсько-українське порозуміння в 17 столітті. От, і хочу вам сказати, що я ще ніколи Польщу не бачив в такому стані, в якому зараз, от, в ідеологічному сенсі. Історики 20 століття як показилися, практично всі. От. Вони впливають чаду от того всього. Ну, я їм сказав, що панове, слухайте, це смішно от, те, що ви робите. Ви хочете п'ятого поділу Польщі? То він буде, кажу. Але тепер інша особливість. Україна буде, бо вже українці не ті, що були. А п'ятий поділ Польщі відбудеться, якщо ви будете таке робити. То що ви робите? Ви що, подуріли чи що? От. Ну, оголосили події на Волині, вирвали з контексту, оголосили то все і так далі. Я їм ставлю питання з Руба. От. Події на Волині – це результат зоологічної ненависті українців до поляків. Чи результат політики Польщі 20-30 роки? Із офензивою, пацифікацією і осадністю. А потім дії ж армії Крайової по спаленню українських сел і так далі. Так само можна, операція «Вісла» і все інше. А потім я кажу, слухайте, ну зараз німці поставлять питання про визнання за геноцид насильницьке виселення німців зі Шльонська і північно-західних земель. І що тоді буде? Це ж відкривається скринька Пандори. От, я просто в шоці. То історики, які займаються там 16-17 століттям, тут нормальна ситуація. І багато хто ніякого мені казав, що ну це жахи там і все інше. Але тим не менше, в польському суспільстві от нав'язується думка, що українці це різуни там, от, і про ті події там гіперболічно описується, і що ніяких не було ні підстав, ні нічого. А ким нав'язується? Прошу? Ким нав'язується? Владою теперішньою. От, і польськими істориками 20 століття. А до того не було? Та й до того було, але не так яскраво. До того це були товариства цих пресовяків, от які там намагалися це питання порушувати і так далі. А не було такого величезного якби катка ідеологічного. Тепер уже ж і день є 11 липня. От, як його називають тепер День ненависті до українців. От, бо тоді ж, ну, той день фактично, якби всіх там, стосується усіх подій, там і Катині, там і Волині, і все інше. От, але тим не менше, Волинь сюди приплили. От, але найсмішніше, що і журналісти, там, провідні газети, все інше кажуть, ну от таке от ми зробили, ми повинні були це зробити все, але надалі ми повинні дбати добрі стосунки з українцями, ми повинні якби в тих сферах, де наш інтерес є, працювати і так далі. Я кажу, ну слухайте, ну це так само, як перед весіллям. Обізвати наречену найостаннішими словами. Звинуватити в найогиднішим вчинках. А потім сказати, ну йдемо, шлюб беремо і все нормально, значить, і там будемо співати. Ну як воно буде? Ну це ж точно рука Москви. Ну тут подвійні речі, тут і те, значить, і все інше. То ми мали це показати, наприклад, ОУН обох крил не робили нічого
того, чого не робили поляки самі у своїй державі. І першого польського президента, і перший польський президент Нарутович загинув під час терористичного акту, а Пілсудський і його люди, коли ще була Російська імперія, то такими ті самі методи боротьби використовували, які потім ОУН використовувала, от, і все інше. Ну, тобто, але були спільні бойові операції, от у Хрубишеві особливо, і так далі. І це була альтернатива. От розумієте, якби тоді поляки зрозуміли, що без незалежної України незалежна Польща неможлива, ситуація могла б і в військовому сенсі поточитися інакше. Тому що за армією Крайовою стояв лондонський уряд поляків, офіційно визнаний у всьому світі. І він би паровозиком потягнув би за собою визнання УПА, ОУН і так далі. І якби об'єднали зусилля, то і Червоній армії було б непереливки. І тоді невідомо, як би воно то все повелося. Там уже до ядерного вибуху Хіросімі Нагасакі недалеко залишалося. Могло би інакше все повернутися. А натомість Миколайчик у 43-му році оголосив про те, що після перемоги над німцями Польща в межах 39-го року. Тобто для України місця немає. І що залишається робити? Воювати і проти Москви, і проти Польщі. От і перспективи. Я завжди кажу, що в цій війні ми виграємо хоча б і тому, що це перша українсько-російська війна, як війна між державами, де Україна воює на одному фронті. Які там на Заході союзники не такі, як би ми хотіли, там і так далі. Але хоч ніхто не стріляє звідти. У усіх інших війнах доводилося воювати на два, а то й на три фронти. Ну і там, де йдеться про сучасну війну, звісно, ми не могли писати так, як про ті всі інші війни, тому що більшість джерел нам недоступна. Тому ми оперували інформацію, яка є в загальному доступі, і зосередилися на закономірностях цієї війни. Тому розділ про цю війну, він має назву «Вітчизняна війна за незалежність», має наступні підрозділи. Перше – це коріння новітньої російської агресії, де ми розглядаємо українську політику Москви від 92-го року і далі. Ну як вам рішення Державної Думи Росії 93-го року, що Севастополь – російське місто? Це ж рішення було Думи тоді. От. Ну і так по камінчику ми йдемо далі. Потім початок, наступний підрозділ, початок російського вторгнення, як то в Криму відбувалося, як і все. Третій розділ – це стратегії Путіна, спадкоємність від 15 століття. Наступний розділ, за який нас найбільше гатять у інтернеті, ті всі російські та лондонівські сайти. Путін-Гітлер, історичні паралелі. Ми порівнюємо підходи Путіна-Гітлера до легітимації загарбницьких дій. От, ну і пропоную, як ото знаєте, дитячих цих, знайдіть там кілька різних відмінностей. Ну, неможливо знайти. От, і росіянам це найбільше допікає, бо тут же ж, ну, ви розумієте чому. Ну і далі перетворення війни на вітчизняну. От як з'явилися ознаки вітчизняної війни, і чому цю війну слід називати вітчизняною. От то такі, в таких барвах ми цю книжку написали. Тут популярний стиль досягається не шляхом примітивізації викладу, ну, а стилістичним різноманітним засобом. Ілюстрації, які пожвавлюють це, і ми написали, вже ми, оскільки видавали ті проекти вже довгий час, 2007 року на окулярні книжки, то вже набили руку, от як це все треба писати. От, але з іншого боку, тут якби науково вивірено ми робили, от для того, щоб нас не можна було щось учепити і книжку змішати із багном. Ну, я вам хочу сказати, що книжка дуже добре йде. От, і ми задоволені тим, як українці реагують на цю книжку. От, і властиво, вона робить свою справу. І те, як нас гасять в інтернеті, переконує нас, що все розвивається в правильному напрямку. А наклад який? Уже два наклади є. Перший наклад був 5 тисяч примірників. З них 1000 ж на фронт призначені. І другий наклад, ось недавно ми додрукували ще 3000 примірників цієї книжки. Тобто воно іде, і воно якби... Я хочу вам звернути увагу вашу ще на один момент. От можете зайти, і прошу навіть, не просто це, я прошу це зробити. Зайдіть на сайт України молодої газети.
Там є стаття, яка присвячена цих місць. В якому сенсі? На минулому тижні, 21 числа, мене попросили подарувати ці книжки у Краматорськ для шкільних бібліотек. Там 32 школи. Я підписав книжки для кожної школи і мав намір відправити їх туди, щоб там наша людина от рознесла в кожну школу, значить, і все, і в бібліотеці шкільній ця книжка була. Я в Ірпіні, я ж живу в Ірпіні. Пішов, такий є перевізник, вантажна пошта така, InTime, не користуйтесь нею. Я прийшов, пакував все так, як треба. От вони кажуть, куди? Ну, кажу, Краматорськ. Вони, вибачте, ми ті вантажі, що йдуть по фронтові зони, ми маємо оглядати. Ну, кажу, оглядати, що нам там книжки. От він розрізає там, витягає книжку, дивиться, тоді пішов там цей вантажник, звичайний вантажник. Потім пішов там кудись, приходить, каже, на жаль, ми не можемо прийняти до відправлення цей вантаж. Чого? Це пропагандистська, агітаційна література. Так навпаки, туди треба це все діло. Ні, у нас внутрішнє розпорядження і так далі. Я пішов вже до тих, що за комп'ютерами сидять, кажу, що за дурня. Вони мені кажуть, я кажу, письмово, дайте мені відмову. І вони дали. Так і написали. Через що, яку саме книжку вони відмовлялися відправляти, і яку цей, і ще й печатку поставили. Я це все засканував. Це є на сайті Українського тижня, там новинєвий є блог, є в газеті, зайдіть на сайт «Україна молода» і по Фейсбуку, хто в Фейсбуці, розкидайте. Щоб ніхто не користувався. Я пішов тут же ж, пошту без проблем відправив і так далі. Я пішов він там дешевше трохи, ніби раніше було. Але потім з'ясувалося, що ще гірше. Вони як зважили той пакунок, у них 11 кілограм. Я в нову пошту там 9 свостик. Та що за дурня? Я тоді вернувся, кажу, і це у вас внутрішнє розпорядження. От. І там сканований варіант, от висить, там вже прямо видно. Той від руки написав, значить, що їхній той же ж оператор написав, що от він не може саме цю книжку, автори, все, назва, рік видання, все так, як треба. Я взяв, що для того, щоб їх знищити матеріально. Оце п'ята колона російська. От. Це відразу добре видно. От вона в різних цих намагається діяти. От, там мої там всі знайомі там і так далі по Фейсбуку то все поширили, але теж поширити, щоб воно йшло, щоб ніхто не відправляв інтаймом свої вантажі. От, іншими перевізниками, та і все. Раз вони такі, раз вони працюють на Москву. Тобто їх назву змінять. Ізолювати. Та поки вони змінять це ребрендинг і так далі, головне їх забанити. От. Тут ситуація яка? Тобто вони хочуть, щоб в інформаційному вакуумі ті терни і далі перебували. І щоб вони від України відгороджені, і щоб московська пропаганда там весь час працювала. Чи не знайдуться там подібні цим вантажникам у тих же школах в Краматорську? Та все може бути, але розумієте, тут ситуація інша. Ті люди, там повно вати там і так далі, але вони повинні бачити силу. От коли вони бачать каток, то тоді вони пригинаються. Ви думаєте, вати в Києві мало? Теж багато. Але вони бачать, що їх меншість, от, і вони попригинали. Якби Путін підійшов до Києва, вони б вийшли під склоном сіля. Це ясно. Але вони, так само і там, коли вони бачать, що ніякої протидії немає, вони розпушують хвоста. От піднімають все. Вони повні, тут книжки прислали, там те, там все, там і так далі. Міністерство культури зробило гарну справу у цьому році. Воно купило 3000 книжок для бібліотек публічних, цієї книжки. Для публічних бібліотек України. От. Це не так багато, бо у нас 18 тисяч бібліотек. Але принаймні основні всі міські, обласні, районні, там, і навіть в великих селах. Бібліотеки матимуть цю книжку. І це дуже важливо, от, що це все діло буде. От. Тому ми це додрукували 3 тисячі для того, щоб вони, так би мовити, поширили ці всі речі. А електронний варіант є книжки? Є, звичайно, електронний варіант. Ми будемо це все. Ми зараз готуємо ще одну книжку, не скажу назву, але це буде ще одна бомба. Яка дуже потрібна. Вона вийде в наступному році.
У мене є таке, знаєте, правило, не казати, поки не вийде книжка, от не казати, щоб все було добре. Але це буде бомба, яка битиме так само і по тому самому місці, як то кажуть. Для того, щоб сформувалися адекватні уявлення от у людей, у наших і так далі. Може ви щось запитаєте, маєте, ми тоді продовжуємо вже якби в такому вільному спілкуванні, бо я щось дуже багато говорю. От мені здається. Прошу дуже. Це нормально. З приводу нібито неможливості фінансування, кредитування держави, яка воює. Це фейк урядовий. Є інтереси власні. Вони вигадують. Ні, там в МВФ у їхніх цих є це все діло. Тут однозначно. Вони саме кредитують ті держави, які. От, але вони мали, наче не настояли так, як треба. А треба було настояти і треба було, щоб це все діло було. Але ми самі повинні створити оцю. От коли я йду, наприклад, і бачу, от у нас в Ірпіні міська влада зробила добру справу. На будинках, там, де у нас 18 чоловік загинули на війні. Кожному є меморіальна дошка, там вулиця, вулиця нормально. А на дошці ж написано АТО. Я зайшов до міського голови, кажу, чим же ви думали? Вони могли би запитати вже, щоб текст вивірений був і так далі. Кажу, поміняйте, так не можна. Як хто читати на це АТО і так далі? І ясне діло, що зараз дуже важливо, щоб усі герої, які загинули, отримали свої вулиці, щоб школи, де вони вчилися, хоч і на двійки. Вони віддали найдорожче життя за незалежність. От щоб було зроблено. Інколи це рятує навіть школи. От я родом із Кропивницької, зараз це область ще називається Кіровоградська, поки що, бо це треба конституцію ж зміни вносити. А Кропивницький то вже все, але там це. З містечка Долинська. І моя рідна школа, номер один, її збирається закривати вже, от, бо там побудували нові, там туди-сюди. От. І я влітку був і властив оцей. Кажу, вчителі бідкаються, що школу закривається. Я кажу, у вас один вихід. Кажу, єдиний вихід залишився. А там Долинський загинув, там Іван Яковенко Плугець, він закінчив нашу школу. Я кажу, швиденько, ім'я школи, робіть імені Івана Яковенка. А тоді все, як вас закриють? Це політичний хід, як це так? Закрити школу іменем героя. Ту сусідню закриють, а вашу залишать. Кажу, будемо воювати тоді вже. І вони швиденько це все зробили. Не знаю, як воно далі буде, але тим не менше, так все піде. Тому ми, власне, історики, зробили таку річ, для того, щоб вона йшла в загал і вона йшла у цей. Але, так би мовити, думаю продовжувати ці всі справи. І кожен на кожному місці, коли буде щось таке робити, воно тоді в головах наших людей складеться. А як складеться в головах наших людей, то тоді... Якось мене студентка одна запитала у Дніпрі, чи пов'язана мова із війною. Кажу, звичайно. Якби в Донецьку чи в Луганську говорили українською, то війни би не було. Путін би не поліз, та Путін прямо сказав, там де російська мова, там моя територія. Так же ж. Навіть німці. Що нам зробити для того, щоб не було в нього претензій? Зрозуміло. На державному рівні, в особистому спілкуванні, то всі люди в рівні. Це розумненько робити. Ладно. І так далі. Але нам треба зараз, коли у людей надколовися та совкова психологія, у тої частини людей, яких вона була повнолітною до 14-го року, щоб ми зруйнували оті підвалини російського впливу, ідеологічного російського впливу. І тоді стане все на свої місця. І тоді буде нормально. Тепер Польща, як не крути своїм цим кроком, вона з одного боку теж допомагає нам, щоб вивітрилися ілюзії, що хтось нам допоможе там ззаду. Та ніхто нас не допоможе. Все тільки в наших руках. Захід він завжди був такий. От і ми повинні сприймати так, як воно є. Не хотіти того, чого не можна хотіти. Ви ж подивіться, Захід продавав Угорщину в 56-му році. Чехію продав в 68-му році.
поляки в 80-му році і так далі. Тому він такий не хотів, який він. Його треба ставити перед фактом. От якби в Криму рибнулася Україна, о, пішло б усе тоді те, як після того, тут. А як вони бачать, що українці нічого, уряд ніхто нічого не робить, так що ж вони будуть допомагати? А коли на Донбасі почалася війна, о, коли почався опір, коли почалося все, о, тут вже заговорили про всі ці речі, от і так далі. Тому все залежить від нас. А для того, щоб була впевненість в майбутній біях, треба, щоб історичні уявлення були адекватні. Щоб ніхто ніколи замість нас не писав нашої історії. І оце найголовніше. Добре. Будь ласка, запитання. Прошу дуже, хто хоче запитати. Бо народу багато, запитань мало. А питати тут нема про що, я тільки думка висловлюся. Ну так висловиться. Та кожен не дозволяє. Та чого ж він не дозволяє? Пане професоре, вам завжди. Ну як це він не дозволить? Ну що це таке? Так я дозволю. Я жартую. Я хочу сказати таке, що я вперше чую розумного пропагандиста українського патріота. Ну не зовсім. Перед ось Михайло Ковальчуку, який один запитався. Ну добре, не дуже патріот, не дуже патріот. Але я так сприймаю вас. Ну і, значить, оця от книжечка якраз мусить бути тиражом не 5 тисяч, а 500 тисяч примірників. Ну ми до того йдемо. От тоді воно дійсно буде в голові і в серцях наших, так би мовити, співвітчизників. А так ми отут зібралися, поговорили, як то часто у нас завжди тут бувало, і на тому скінчається. Ні, не все так просто. Вибачте, я дуже прикро було б, а мабуть, я боюся, що воно до того йде, що воно так і цим. Чого б мені дуже-дуже не хотілося, а щоб ваша книжечка процвітала на всіх перехрестях. Воно так і є. Ми не сидимо склавши руки. Під лежачий камінь вода не тече. Ми постійно проводимо презентації скрізь. От для студентів, для вчителів історії і так далі. От ми були вже і в Одесі, і в Миколаєві, і в Дніпрі, Запоріжжі. Ось я буду їхати на наступному тижні Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. От. І в Житомирі, і в Вінниці, де тільки ми не були. Ну, можете в інтернеті бути сам серед багатьох, там Бердянську, наприклад, там і так далі. От багатьох цих висяк, там презентації і так далі. Ми то все поширюємо от, і намагаємося то все зробити. Тим паче зараз вже, слава Богу, міру поширення трохи ліпше стоїть. І, наприклад, мережа книгарень є, от, і з'явилася вже в більшості обласних центрах, і, от, і вони і там дуже добре продаються ці книжки. От. А от зараз, коли не захотів, то їм там розіслати ці книжки, по Фейсбуку це все пішло. Це ж теж реклама. А хто його не чув, то й побачите. А що це за книжка, яку ці гади не хочуть розіслати? Сама назва каже, що воно за це. Це ж теж там, а ви поширите на своїх. О, от воно піде. І так воно піде. Зараз бібліотека тут буде. От буде бібліотека. Уже трошки розшириться. От і все. Я вам хочу сказати, що, наприклад, от в Миколаєві от, надзвичайно добре. Ну, раз на раз не приходиться, як то кажуть, але, як правило, не вистачає рук, щоб принести стільки книжок, щоб, от, коли ми, там, наприклад, я їздив в Миколаїв, ну скільки я можу підняти? От, ну, 80 книжок. Я більше не візьму. Що ви один. Не я один, не переживайте. От, 80 книжок. Бах, розкупили всі там. Ну, я тоді всіх на список, я тоді надсилаю, там, надсилаю, ну, хто з цих був. І, а потім, а ті своїми, воно так потихеньку йде, от, тобто воно в правильному руслі, як вилягає. Ну, тільки вийшла ця книжка, телефонують мені, наприклад, з Миколаєва, з Інституту післядипломної освіти, методист з історії. От я побачила в Фейсбуці цю книжку, не могли приїхати з презентацією до нас там і так далі. Я кажу, я приїду, тільки зберіть мені вчителів, кажу. Всі миколаївські, щоб були історії української мови літератури, директори шкіл, раз, завучі поза класної роботи, щоб були. От, і от підберіть так, щоб ваші, ну, дві групи були з області, там на теоретичній підготовці.
От тоді, кажу, я приїду, щоб аудиторія була, щоб це все. Все добре, устінили ми дату, все прекрасно зроблено і так далі. І в кінці ця ганевальна пита, як вам наші вчителі? Кажу, то прекрасні вчителі, нормальне спілкування, нормальні питання і так далі. От і все інше, кажу, книжки всі розкупили. Вона каже, нам хотілося, щоб у вас сталося враження, що у нас патріотичне місто. Ну, вдалося. Кажу, по-перше, в 14-му році. Ви ж пам'ятаєте, як Миколаїв намагалися ситуацію збаламутити. І просто люди дали фізично по пикам тим усім. Просто по пикам. Поялозили їх по асфальту. От. І на цьому все закінчилося. От. Я з Штанцовка ще повною всім іншого, але воно пішло. І тут, от, уявіть собі, я собі так подумав. Боже, чи міг би я собі так подумати, щоб ще в 13-му році, наприклад, вихід у світ такої книжки з такою назвою викликав би не заперечення, там, не зневагу, там, не злість, а навпаки зацікавлені, щоб то все. Тобто ситуація поволі зміниться. Або взяти Дніпро, наприклад. От, ви знаєте, от, для нас от, істориків, які працювали, а їх дуже багато насправді, от, які працювали на українську справу. Але працювали науково на українську справу. Тут важливо дуже займатися не класним патріотизмом, там, не шароварництвом, а на науковому ґрунті, щоб все було переконливо для всіх. На оці річ треба відповідати науковими аргументами, а не там на базарі там, язиками плескати. Тому ніхто не полемізує, от, зверніть увагу, російські сайти не полемізують зі змістом цієї книжки. От треба щось наукове протиставити. І от найкраще, коли науковий український погляд. От іде. От Дніпрі, наприклад. Коли в нас з'явилися ті книжки у трьох тих проєктах «Про Україну з гумором і гумором», «Геноцид українців», «Друга світова українська війна», ті маленькі дешеві книжки. У 2007 році ми почали їх видавати. І як тільки чергова партія з'являлася, я в Дніпрі завжди був, бо там моя альма-матер, університет, і там 140 шкіл. 140 шкіл. От. І мені методист міський збирав, як мінімум, зі школи по одному чоловіку, з вчителів історії. От, і ми так приходили, декан історичного факультету, там, я там, і так далі. От. І це все відбувалося. І вчителі, і постійно. І за Ющенка, і за Януковича. Пам'ятаєте, за Януковича перший раз приїхав, в очах вчителів читається питання, що ж він зараз говоритиме? Те саме, що було там тоді, те саме зараз. Кажу, а наша відповідь на Януковича — це третій проєкт «Друга світова український вимір», де книжки про Другу світову війну, от, щоб запобігти тому міфові реанімації і так далі. І вони дивляться, ну хай цей, хоч і наш, ну все закінчили з Києва, приїхав там. А наш же ж декан сидить і говорить ті самі речі. А відбувається у міській раді, під егідою міської ради. І от оце семирічне. Так як ми порахували, от якось сиділи із цим Світленком, з деканом, що немає такого вчителя, який потричі не пройшов через наші руки. І воно ж десь, так як я приїхав з братньою Навалою там зараз, так мене зустріли там як месію якогось. От не знали, де посадити, де цей. На них так вплинула війна. Там же госпіталь цей, клінічна лікарня Мішнікова, це був центральний. Сотнями щодня привозили, і ранених, і все, і постійно кров треба було, і те, і все. От, і мені всі мої знайомі мені приказали, от тоді от фізично на сивому повітрі, як у людей, багатьох людей міняється психологія. Вони бачать на очі, як це все відбувається. І тому як книгарня є, там відкрилася в жовтні 15-го року, перша книгарня є, а в травні вже друга відкрилася. Тобто пішло. Українські книги, все пішло. В Харкові друга відкрилася вже. От. Тобто ситуація поволі, ясно, що. Цього воза вдалося в колії розхитати, він поволі почав рухатися. Нам треба надати такого прискорення, щоб він уже ніколи не зупинився. І це поволі кожен на своєму місці повинен щось робити, і тоді воно буде. І от і в Дніпрі, зайдіть у Google і подивіться, як перейменування топоніміки відбулося в Дніпрі. Ідеально, в Києві гірше набагато. В Києві набагато гірше. От порівняйте Дніпро і Київ. Чому в Дніпрі так вийшло? Бо комісію топонімічного очолював цей Сергій Світленко, декан, а в нього заступником був Олег Греба, з кафедри історії України, хлопець-історик, який воював, їх підвоював на фронті. І Нікелів, там, Олександр
Олександр Буцай. Вони розумно продумали все. Як цю шахму, бо там 300 з гаком треба було вулиць, провулки і так далі. Вони розкидали, як це все так зробити, щоб мінімум конфліктів провокувати. Або навпаки, когось лобами противників, своїх лобами зіштовхнути. От. І провести. І це ж треба було протягнути через ту міську раду, яка регіональна, яка була обрана ще тоді. Мало того, що нам напланувати, ще ж треба протягнути через, щоб воно увійшло в життя. І ви зайдіть і подивіться, всі українські, загальноукраїнські політичні військові діячі там є. Усі придніпровські, які там жили, діяли україноцентричні, всі діячі є. Козацька частина є. От. Київська Русь, все там є. Там вся топоніміка українська. Вони випустили такий збірник, де для людей, 20 тисяч примірників, де як вулиця називалася, хто то такий, і як тепер вона називається, і хто то як. Я розкажу декілька от речей, от як вони розумно це все зробили. Навіть вулиця Героїв Сталінграду на проспект Богдана Хмельницького. І жоден ветеран нічого не пікнув. Хоча це якраз ті сили, які завжди ж попереду антиукраїнських речей усіх ішли. А тепер вони під шумок і вулиця Московська, Ленінградська, все це викинуто. Хоча напряму під закон може не попадало. Але як вони це зробили? От з розумом підійшли. На вулиці Московській був музей Блаватської. Реліквії тієї. І вони, ага, і це ж у центрі все, не так. Ну давайте той район ми зробимо князів Київської Русі. Там Данила, короля Данила, вулиця ж називається, не просто Данила Галицька, короля Данила, так як і треба. От Святослава Хороброго, от, ну все так, як треба. Володимира там є, а цю московську на рівноапостольної княгині Ольги. Як тільки, розрахунок був правильний, як тільки музей Рериха, цієї Блаватської почули, що ту вулицю на княгині Ольги, думали, вони підняли хай, давайте нашу знамениту землячку тут шануємо, на вулицю Московську, на вулицю Блаватської перейменуємо. А тут заорав московський патріархат, як це так, богохульниці таку? І єпископ Катеринославський, Криворізький і Дніпропетровський пише офіційного листа в міську раду, не дай Бог, там не називайте іменем тої богохульниці, дай. Нехай буде вулиця рівноапостольної княгині Ольги. І вийшло, московський патріархат за те, щоб вулицю Московську перейменувати на вулиці княгині Ольги. Ну тут уже всі карти в руках, що навіть ті, вона дивіться, як це, і так далі. Ну от мистець. Є вулиця Ішухевича, там, от і все, є. Ця вона не центральна, але вона є. От. Але проспект тепер Яворницького, все так, як і треба, його перетинає проспект Поля, от і вулиця Січових Стрільців перетинає, от, добровольчих батальйонів там вулиця, ну так як треба. От, і скрізь все це зроблено просто ідеально, Січеславська набережна. А подивіться сусідній Харків, от зовсім не те. От я совершенно шкодую, що ми не їздили Донецьку область, Луганську область, а ніхто не працював. Вони були кинуті на призволяще. І все. Не треба було серед усіх працювати, так, так. Треба було, щоб це пасіонарна якби, частина суспільства от була, ну, активна частина була проукраїнська. Тоді б ситуація була б інакша. А з нас ніхто не працював, і ми маємо те, що нам. А там, де скрізь працювали, от там зовсім інша ситуація. Якби працювали, війни б не було. От не було б війни, і було б і дуже добре. А працювали, припустимо, в Криму Хмара і Фаріон. Попрацювали, і Крим не почали. Ні, ну вони не працювали насправді. Фаріон взагалі там ні разу не було. Ну я кажу в лапках. От, поїхав, ну як, Фаріон там була, і вона проголошувала руський язик, ой, ганьбу руському. Ні, вона там якраз і не була, то таке. Те, що вона репетує і так, пані професоре, можна? Тут народ питає, коли виженуть Толочка, Кульчицького, Залізняків і інших громадян? Ні, ну тут треба розділити, розумієте, не всіх одну кучу. Ні, Толочко це, зрозуміє, що батько, що син, однозначно. От, ну, партія політики Путін, організував вже, пам'ятаєте, Толочко старий.
партія політики Путіна? Так, да, була створена у 2000. Подивіться в інтернеті, щоб я не збрехав, чи в 5-му, чи 6-му році. Партія політики Путіна. Так і називалася. ППП. І так далі. Антиукраїнські сили, які не хочуть це. От тут бачите В'ячеслав Корнієнко, який писав розділ про Київську Русь, як він захищав дисертацію, прийшов цей молодий толочко. Олексій, це були жалки. 6 годин тривав захист дисертації. Чого? Тема дисертації була графіті Софії Київської. 11-17 століття. Тут ті надписи на Софії Київської. Ну, молодий толочко, що його заділо? Ну, по-перше, розбивається монополія їх. А то ж антиукраїнська, проросійська монополія на Київську Русь. З'являється потужно. По-друге, він цю дисертацію тикає їм писком у Банюку, бо вони ж надували щоки, що немає джерел, треба т.д. А тут ось Софія Київська, де працює? Ось поруч. Він віддав на укловжитку 7 тисяч графіті згадку. І третій цимус дуже важливий. Ті ж надписи на графіті показують, що кияни говорили українською мовою. І це найбільше є оце. Ну, ми все одно там це, от, ну, все нормально, він захистився там і все інше, потім ми його відстояли, от і так далі. Але найцікавіше було інше. Тобто організував там 6 негативних відгуків на дисертацію. От 2 з України, 4 з Росії. А один з тих 4 з Росії, він думав, що він негативний, але насправді. От він дуже показовий. Той професор богослов'я Санкт-Петербурга, він не написав там заслуговує чи не заслуговує наступні, ну, на розсуд вченої ради. Ну, зауваження зробив, але не про це. Але термінологія, якою оперував той богослов. Стосовно Київської Русі, древньоукраїнське государство, древньоукраїнське графіті. Я кажу, пане Олексію, кажу, так ви ж прекрасно ж організували це віру. Ви подивіться, навіть, кажу, русисти, російські, яких голова на плечах є, і ті розуміють, кажу, недаремно ми працювали, історики ранньомодерної доби, от, впроваджуючи ці поняття і так, і так далі. Та ні, ну то яка різниця? Кажу, а ви чекаєте від слова Україна і всього, чорт від влади. Це таке. Тут толочки, тут однозначно це росеть. Стосовно кучинського залізняка тут є особливо. Залізняк, той, ви бачили його давню історію України, яка витримала 2 видання. От подивіться, це добра книжка. Це книжка, яка показує, от, що росіян тут не стояло. От. Він досліджує надзвичайно глибоко от ці всі речі, як на генез українців і все інше. Оце ще не великої ваги. Кульчицький – це інша річ. Його совєтський шлейф і теперішній – це різні речі. Але я хочу сказати таке. Ясне діло, я пам'ятаю, як Кульчицький тричі міняв свої погляди на оцінки свої УПА там і так далі, ну, в кучмівські часи і все інше. От. Але, ви знаєте, є така річ, що ніколи не буває пізно прозріти. 2014 рік. 10 тисяч доларів на армію українську. Да? Кульчицький, так. І почитайте його тритомник, який він випустив «Червоний терор» це, у темпері відомості. І тому його луплять от зараз ті за те, що він перейшов на український бік. Це як наш колишній директор Павло Степанович Саханів, вже Царство Небесне, нашого інституту, який створив інститут в 91-му році. Він в совєтські часи був комуністом там і т.д. Але в 91-му році от, як раз на український вік, і все, вже не хитався туди-сюди. От так, як Філарет. Всі були, ну, ми ж всі свідомі люди. Всі розуміють, що всі архієреї, от всі були агентами КГБ в совєтські часи. До одного. От. І коли була проголошена Київський патріархат, тільки двоє не проголосувало за. А як Москва витягла такі талмуди, тільки двоє залишилось біля Федерації. Перейшов, все. Раз і назавжди. І це викликає повагу. І він дуже багато зробив. Під час Майдану війни ця церква – справжня українська церква. Так само, як і греко-католицька. Справжня українська церква. О. Тому тут от треба, якби, я би застосував тут стосовно і Кульчицького, ну і Філарета, ясно, само собою. От, от принцип, як от до апостола Павла, от підхід.
От тут такі речі. От є так, а є так. Є ті, що смикаються туди-сюди, сюди-туди. От їх однозначно. От. А ті, що перейшли Рубікон і все, це зовсім по-іншому. Тому товочки мухи від котлець. Товочки туди, цих сюди. У мене є пропозиція, прозвучала, Юра, стосується і тебе. Чи можна організувати вашу презентацію вашої книжки в польсько-українському товаристві? Та звичайно можна, а чого ж не можна? І нас запроси, Юра, на цю презентацію, будь ласка. Всіх запрошую. Так. Ми хотіли давно ближче познайомитися з цим товариством, а це прекрасно. Я думаю, без проблем, без жодних проблем.